Вінниця – база групи водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС у Вінницькій області. Сьогодні тут демонструють школярам, як небезпечно виходити на лід. У ролі потопаючого Євген, він водолаз-рятувальник, зараз у спецкостюмі. Каже, у ньому не холодно, та вода насправді просто крижана. В ополонку бійцю ДСНС довелось пірнати більше 5 разів. Потрібно знати, тому що це може статися з будь-ким з нас. Саме головне – не панікувати, знайти, з якої сторони шар криги найбільш товщий і постаратися виштовхнути себе на кригу, а далі вже відповзати від місця надзвичайної події. Порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого. Рятувальники кажуть, головне – не панікувати і кликати на допомогу. Якщо ж помочі поряд немає, рятуйтесь самостійно. Буває таке, що нема кому надати йому допомогу. При цьому важливо зберігати спокій. Не потрібно панікувати, потрібно зберігати спокій. Як ви бачите, ось розкинув широко руки, ногами від протилежного краю криги. Він відштовхнувся, виліз на кригу, перекотився, обов'язково відкотився від криги, яка лопнула. І після цього вже також повзком він пересувається вже до берега. На сьогодні виходити на кригу вже небезпечно, застерігають рятувальники. Та це не зупиняє людей. Навіть зараз під час навчань бачимо на кризі рибалок-екстремалів. Бійці ДСНС лише розводять руками. Кажуть, можуть їх лише попередити. Вигнати не мають права. Небезпечна вага льоду для людини визначається від погодних умов, але якщо товщина льоду вже становиться менше 10 сантиметрів, не бажано виходити або навіть 15 сантиметрів. Взагалі, я вважаю так і хочу нашим громадянам порадити, якщо ви не впевнені в своїх діях, які можуть сприяти до вашого опинення вас в негативних наслідках, то не виходьте на лід і не ризикуйте своїм життям, не викликайте ті моменти, які, щоб ми приходили вам на допомогу. Для порятунку людини, яка провалилась під лід, рятувальники використовують різні технічні засоби. Сьогодні демонстрували аероглістер. Він прохідний по кризі, воді та болотянистій поверхні. На щастя, цьогоріч використовувати його ще не доводилось. А щоб і не довелось, потрібно кожному дбати про власну безпеку. Світлана Пашенько, Сергій Приймак, новини телеканал Вінниччина.